тепер неприємні питання. Давай. А чому Україна не вийшла з СНД і де візовий режим з Росії, який ви анонсували, будучи головою, ну, тобто секретарем РНБО? Звичайно, що я анонсував як рішення РНБО, але рішення РНБО, воно є обов'язковим, але, на жаль, це рішення не було до кінця опрацьоване урядом і Міністерством закордонних справ. Це одна з тих ідей, вихід з СНД, яку я вважав вкрай важлива і необхідна для того, щоб розірвати будь-які зв'язки, але те, що залежало від мене, те, що міг я ініціювати на Раді національної безпеки і оборони, це моя частина. Це рішення ж було ухвалене РНБО? Так, на РНБО це рішення було ухвалено окремим пунктом. Виявляється, його можна не виконувати? Так, справді, не всі рішення, які приймало РНБО, були виконані, в тому числі і те, яке стосується візового режиму. Не всі рішення були виконані, і в той складний період, ну, багато хто говорив, що на РНБО займали таку надто радикальну, саму крайню позицію, але я і тоді, і зараз був переконаний, що ці рішення треба ввести в життя. Ви тепер в парламенті можете сприяти втіленню цих рішень, насправді. Очевидно, що в парламенті це буде той майданчик, де ми зможемо дуже багато речей впроваджувати. До речі, я скажу, що на сьогодні пройшов марш самооборони, 12 бійців самооборони стали депутатами Верховної Ради, по мажоритарці, з різним цим. І так, ми будемо мати змогу багато тих ініціатив впроваджувати так, через законодавчі хто ініціативи. Хто не схотів виконувати рішення РНБО? На той період уряд. Чому? Ну, очевидно, треба питатись в уряду. Уряд, але почекайте, уряд Арсенія Яценюка так само, так, який зараз є в Народному фронті вашому, це який очолює народ. Уряд, нагадаю, це колективний орган і приймає колективні рішення, до речі, як і РНБО. І на той момент була різна уряд читання. Може закрутити гайку на рішення РНБО? Так, були факти, коли рішення РНБО, так, які приймалися. Це хіба так мусить бути? Ні, не мусить так бути.